Автомобільна федерація України, чемпіонат України з ралі, Чернівецька обласна державна адміністрація та Чернівецька міська рада представляють міжнародне Олександров ралі. Хто здолає легендарний Шурдин? Кому підкоряться три нові спецділянки – Орлине гніздо, Суперкрос та Аква Плюс? Кого із зіркових артистів вітатимуть фани цього разу? 16 серпня – церемонія відкриття, а 18 серпня – нагородження переможців на Соборній площі у Чернівцях. Олександров ралі – етап Кубку Європи з ралі в Україні.